Відомо багатьом, що неуважність за кермом чи нехтування правилами дорожнього руху карається дещо більше, ніж штрафом. Цілком переконалися в цьому учасники дорожньо-транспортної пригоди, що сталася днями на 127-му кілометрі автодороги Київ-Одеса поблизу Ставища. За попередніми даними, водій автомобіля КАМАЗ, рухаючись в напрямку Києва, порушив правила, здійснив розворот в непризначеному місці. Та за незрозумілих причин зіткнувся з пасажирським рейсовим автобусом, який також рухався в тому ж напрямку. В ДТП є постраждалі, двоє доставлені в місцеву районну лікарню. Одна відмовилась від госпіталізації. Водій автомобіля КАМАЗ з причепом порушив вимогу дорожнього знаку 4.1 наказового, рух прямо, порушив дорожню розмітку, суцільну лінію 1.1, здійснював розворот в забороненому місці, в результаті чого автобус допустив зіткнення з вказаним автомобілем. Водій автомобіля КАМАЗ залишився в живих завдяки тому, що транспортний засіб завис на відбійнику. Вантажівка, як і автобус, зазнали численних механічних пошкоджень. Для ліквідації пригоди, яка перекрила рух транспорту, знадобилась не одна година часу, де працювали МНСники, правоохоронники, викликали і карету швидкої допомоги.